п'ятницю зранку будівельники подолали позначку 1000 метрів. Тім, допоки чекали посадовців і журналістів, просунулись ще на метр. Сутки 4 метри. Повністю процес весь роботи. Зрив, таркетування, арки, монтування, все повністю. Наразі з допомогою спеціальної техніки бетонують склепіння. Це торкрет-машина, яка наносить набріз бетон на тимчасове кріплення тунеля. Це тимчасове кріплення, після чого буде йти чистова обділка тунеля. Перед тим місце робіт розчистили, вивезли усю породу та укріпили склепіння арматурними арками. Будівельники прокладають собі шлях вибухівкою. Тут потрібні лише найточніші розрахунки. Від цього ж залежить життя усієї команди та цілісність того, що вже збудували. 300 кілограм взривчатки, яку ми взриваємо за один раз, 300 кілограм, він розбит на 24 степені. Тобто не одразу всі 30, а є замедлення. И сам взрыв происходит в течение 8 секунд, по малыми порциями, для того, чтобы не было сейсмики, не влиял на тот тоннель. Поэтому здесь все в расчете паспорта оброзривных работ. Механічним способом будувати тунель було б швидше, безпечніше, однак дорожче. Більшість робітників відкрили для себе нову технологію роботи. Втім, успішно пройшли більшу половину шляху. Після цього буде і гідроізоляція, і ще один шар. І ми ж йдемо двома третинами уступу, а одну третину уступу, нижню, будуть проходити після цього, як пройдемо повністю тунель. Завершити об'єкт мають за 2 роки. Він дозволить рухатись поїздам 2 коліями, на відміну від старого одноколійного Безкидського тунелю. Кількість товарообігу між Україною і Європейським Союзом суттєво збільшиться. Ну і, звичайно, зменшиться собівартість таких перевезень, тому що з однієї колії з обмеженою швидкістю поїзди разом з транспортом можуть рухатись 2 коліями з набагато більшою швидкістю. Новий тунель буде й безпечніший, адже попередній в аварійному стані. Його збудували близько 130 років тому і кілька разів руйнували під час Другої світової. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.